дав своє життя на полі бою, захищаючи рідну Україну. Солдат Яновський Ігор Євгенійович народився 13 січня 1988 року, проживав у місті Полтава. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 22 червня 2022 року до військової частини А-2900 учбового центру десантно-штурмових військ. Після проходження навчання направлений у військову частину А-0281 на посаду гранатометника десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти десантно-штурмового батальйону. Вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, героїчно загинув 6 вересня 2022 року.